Прибрати намет «Все для перемоги» на Майдані Свободи можна лише після відповідного рішення суду. До цього усі рішення стосовно демонтажу є незаконними. Така заява правоохоронних органів була озвучена на виїзному засіданні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, яка відбулася у Харкові за участі народних депутатів. Подробиці дивіться далі. Правоохоронці разом з народними депутатами зібралися в обласній адміністрації обговорити розслідування справ про напади на громадських активістів. Втім, почали засідання із іншої важливої теми, а саме питання про намагання прибрати намет «Все для перемоги» з Майдану Свободи. Нагадаємо, на сайті міської ради нещодавно була створена відповідна петиція. Підтримати її на своїй сторінці у Фейсбук закликав міський голова Геннадій Кернес. Нам не зрозуміло, на якій підставі петиція, яка не перша набрала потрібну кількість голосів, була розглянута, а всі інші петиції, які отримали набрані голоси, не була розглянута. Хоча згідно закону, саме потрібна будь-яка петиція повинна бути розглянута після того, як вона отримала певну необхідну кількість голосів. Тому я хочу звернутися до прокуратури області і до Нацполіції, для того, що це, вважаєте, офіційною заявою і зверненням не тільки народного депутата України, а й тимчасової слідчої комісії. І відповідь на це буде врахована в звіті, який буде заслуханий Верховною Радою України. Голова Нацполіції в Харківській області Валерій Сакуренко заявив, що прибрати намет можливо лише після відповідного рішення суду. А поки що поліція захищатиме волю громадськості, яка наполягає на тому, що патріотичний намет має залишатися. Я думаю, що усі небайдужі громадяни, усі громадяни, які патріотично налаштовані, вони знайдуть можливість і час для того, щоб десь і ті судді, які будуть розглядати цю справу, почули їх. Почули їх, почули Харків, почули Україну. Бо я впевнений, що відношення до цього протестної акції є у всіх громадян України, і не тільки в Харкові, і в Києві, і десь в Житомирі. І в Дніпропетровську, і в інших регіонах. Тому я переконаний, що воно все буде в рамках чинного законодавства. І от такого рішення суду про припинення цієї акції ми просто не отримаємо ніколи. В прокуратурі заявили про спільні злагоджені дії з усіма правоохоронними структурами. Ми співпрацюємо, у нас повна підтримка Національної поліції з цього питання. Тому з боку прокуратури області буде забезпечено, якщо будуть кримінальні провадження в рамках процесуального керівництва, всі питання, які необхідні, будуть вирішені. Народний депутат Мустафа Найєм, який також був присутній на засіданні комісії, висловився на своїй сторінці у Фейсбук про події в Харкові. Зокрема, він пригадав, що намет був встановлено у 2014 році, одразу після звільнення будівлі облдержадміністрації. Пізніше, коли знесли пам'ятник Леніну, намет став символом опору, а згодом – точкою збору волонтерської допомоги військовослужбовцям. Найєм підкреслив, що був приємно здивований позицією правоохоронних органів, які мають намір відстоювати інтереси громадськості і захищати намет від демонтажу. А тим часом під стінами обласної державної адміністрації комунальники почали встановлювати паркан біля намету. Але активісти миттєво відреагували на це. Громадські активісти впевнені, намет, що має нагадувати українцям ціну мирного життя на Харківщині, має надалі тут знаходитися, поки на сході країни тривають військові дії. Сюди прибули декілька автомобілів комунального підприємства Харківської теплової мережі. Керівництво даних співробітників зараз на місці повідомляє, що в них немає жодних документів з собою, але вони все ж таки почали роботи по монтажу даної огорожі. Ці дії є повністю незаконні. Ту легенду, яку вони розповідають громадським активістам, ми розуміємо, що це фейк. Представники комунального підприємства запевнили, що проводяться наразі планові роботи і паркан потрібен для того, щоб огородити відкриті люки від перехожих. Ці ограждення будуть виставлені всього лише для производства відкачувальних установки, відкачувальних механізмів. Чекаємо ми наряд на установку. Приїде відкачувальний механізм, буде наряд. Наразі біля намету збираються підписи. На підтримку намету «Все для перемоги» активісти також влаштували мирну акцію, де говорилося про необхідність зберегти намет на Майдані Свободи. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.